коли тут кочегарка звільнилася, і почали сюди нести все, кому що не треба, думаю, та що ж це таке? Я зроблю тут музей. Ідея перетворити свою частину підвалу на музей з'явилася у 2009 році, розповідає жителька Ірпеня Світлана Кушнір. А почалося все з батьківської хати на Чернігівщині, де за життя мешкали свекри. Піднялась на горище, побачила там прялку, помила, от шкребла все. Рубелі качалка. Замотують на качалку рушника і тоді отаку. І прасують. Думаю, що ж воно буде лежати складене. Треба його людям показати. Сусіди по будинку до ідеї поставилися з розумінням, говорить жінка. Кажуть, якби в усіх підвалах таке робили, то не бігали б миші. То цікава ця історія. Буде цікаво прийти сюди. Свою скарбницю пані Світлана називає музеєм українознавства. Бо тут все притаманне рідній культурі і побуту. Ці всі рушники вишивали свекруха. Ось оцей рушник 1900 року, це вишивала її мама. І бачите, ось тут чоловічки якісь. Вони як охороняють дерево життя. Сорочка 1900 року, вона вже благенька, але ще тримається. Нічна сорочка. Отут розріз аж такий довгий, щоб можна було годувати дитину. А це свекрухина святкова. З роками в експозиції з'явилася і вишита сорочка пані Світлани, а згодом її доньки. Є тут місце і для вишиванки онуки. В музеї зберігається історія декількох поколінь. Чільне ж місце займає фото натхненниці. Коли відкривала цей музей, присвятила своїй свекрусі. Кожний раз заходжу і кажу: «Добрий день, я прийшла до вас». Крім предметів старовини, є тут інші експонати, знакові для Берегині. Наприклад, шахтарський ліхтар і шматок антрациту. Нагадують пані Світлані про її батьківщину. А шкільне фото про Нью-Йорк, не той, що у США, а на Донеччині. Село Чечерино. Народилась там в 40-му році. Так склалося, що ми з того села переїхали. В селище міського типу тоді було Нью-Йорк. Там були переселенці і самі назвали це місто. Потім вже в 51-му році перейменували на Новгородське, а тепер знов Нью-Йорк. На стінах музею фото 50-60-х років минулого століття. Багато з Чернігівщини, звідки родом чоловік Григорій. Оце село, це життя. Ось ідуть клунками, як не колядувати, так і ще щось робити. Є Україна, була і буде. В моїм саду розквітли айстри, ти їх допомагав садить. З тих пір я в'яну від... Пані Світлана заводить старовинну українську пісню. Обурюється, що Росія вкрала мелодію. Забрали її на пісню «Вот куда з горочки спустився, навірно, милий мой ідіот». Усвідомлювати, що безсоромно крадуть твоє і хочуть знищити націю, гірко і болісно, говорить ірпінчанка, згадує березень 2022-го. Оце осколок он, у квартирі, бачиш, що там? Он? Я то ваткою закрила, летіли над нами ці свистіли снаряди. Ми тут жили, нас тут було п'ятеро. Син з дружиною спали на підлозі. Книжки зібрали, всі сорочки, рушники, все поскладала. Нічого не було зовсім. А потім уже син говорить, все, погнали їх уже. І ми оце було саме радісне. Нині в музеї все на своїх місцях, а Світлана Іванівна продовжує свою справу. Отак онука й буде говорити, це музей робила бабуся, а це все вишила моя прабабуся. Любов така до великої України через цю маленьку Україну, бо ну як інакше.